Вільні люди мають мати зброю. Зброя – це ж просто інструмент, так як і автомобіль, так і кавоварка. Це для того, щоб можна було захиститися. Українців, які не загинуть від російської кулі, вони можуть загинути від своїх співвітчизників просто на вулиці. Який сенс від того, що в мене вдома в сейфі лежить пістолет, якщо мені в лице будуть тичити десь в лісі? Коли я буду на пробіжці і хтось, не знаю, грабіжник якийсь вирішить підбігти до мене. Ви можете собі представити, ви йдете по Києву, гуляєте, прекрасна погода, і люди собі просто з АК гуляють. В нас навіть Кива має від Авакова подарований короткоствол пістолет. Громадяни України повинні отримати право придбавати у власність, зберігати і носити саме пістолети і револьвери з метою самозахисту. Законодавство, звісно, потрібно, але перед тим, як запроваджувати будь-які кроки, треба 10 разів подумати про те, до чого вони можуть призвести. Те, що закон потрібен, і те, що ми повинні вже врегулювати, те, що 30 років не врегульовано, на моє глибоке переконання, зараз є така можливість. Можливо, через якусь не до кінця досконалу правову систему України самозахист – це є дуже такий важливий момент в нашій країні. І враховуючи, що в дитинстві у Львові, зокрема, в тому мікрорайоні, де я жив, була великий рівень взагалі криміналітету, була потреба взагалі викарбовувати навички самозахисту. Плюс у мене батько колишній поліцейський, дідусь колишній військовий тощо. Незважаючи навіть на те, що з батьком ми не спілкувалися, початкові якісь такі принципи і важливість взагалі історії про самозахист мені були закладені з дитинства, і якось я це все розумів з дитинства. Коли я підріс, я зрозумів, що я хочу мати мінімальні хоча б навички володіння зброєю. І за іронією долі до повноцінного навчання володіння зброєю я дійшов за декілька місяців до початку війни. В суспільстві ще минулого року панували вже такі легкі наративи про те, що ось може початися війна, стягуються війська тощо. І це був основний тригер для мене так. Я почуваюся більш ніж захищеним, маючи зброю вдома. Але паралельно з тим, я розумію, що якби я просто купив собі зброю, але не пройшов достатню кількість тренувань і навчань, якби в мене просто лежав патронтаж з набоями і стояв збоку дробовик, але коли б довелося ним скористуватися, якби до мене хтось намагався пробратися в квартиру і я б не вмів, напевно б я себе не відчував безпечно. Тому історія тут не тільки про можливість купити і зберігати вдома, історія тут про важливість вміти чітко скористатися і чітко знати букву закону, коли ти можеш це зробити. І зараз у нас по законодавству є обмеження, яка має бути мінімальна довжина ствола, мінімальна довжина від початку від бійника до кінця ствола для того, щоб ця зброя була законною. Все, що коротше, не дозволено. Мова йде про короткоствол. Чому я вважаю, що короткоствол мусить бути легалізований в Україні? Тому що зараз на чорному і сірому ринку України перебуває неймовірна кількість зброї. Це величезна кількість, як любив казати Аваков, наградного оружия, яке він видавав незрозуміло кому. В нас навіть Кива має від Авакова подарований короткоствол пістолет. Як я, людина, яка є законослухняною, яка не порушує, яка не бажає йти шляхом кримінального варіанту купівлі зброї, як може так бути, що я не можу це робити, і я не можу собі дозволити купити таку зброю для самозахисту, а якийсь колишній поліцейський, який зараз по блату дістав собі на чорному ринку спиляним серійником табельну зброю, може прийти до мене додому і почати тичити мені в лице і казати, якщо ти зараз не зробиш те, чого я хочу, то, напевно, ми з тобою будемо по-іншому розмовляти. Вільні люди мають мати зброю. В який спосіб ми можемо дискутувати? Ми можемо зробити перехідний період. Ми можемо зробити спеціального суб'єкту. Але те, що закон потрібен, і те, що ми повинні вже врегулювати, те, що 30 років не врегульовано,
На моє глибоке переконання, зараз є така можливість. Моя позиція полягає в тім, що в Україні має бути законодавство, яке передбачає обіг зброї серед цивільного населення і яке регулює, перш за все, два ключових моменти. Підготовку майбутнього власника зброї і його право здійснювати самозахист. Тобто підготовка власника зброї – це найголовніше, що має бути. Для того, щоб охороняти, умовно кажучи, свою будівлю, буде достатньо, це моя суб'єктивна думка, буде однозначно достатньо короткоствольної зброї, і в тому числі мисливського. Я переконаний, що цього достатньо. Якщо ви хочете мати автоматичне озброєння, як кажуть, welcome to ТРО. Ви, будь ласка, ви йдете в територіальну оборону, ви навчаєтесь, ви проходите навчання, поводження з автоматичною зброєю, тому що ви собі можете представити, я вам просто кажу навіть з позиції неважливо, що мирний час, все окей. Ви можете собі представити, ви йдете по Києву, гуляєте, прекрасна погода, і люди собі просто з АК гуляють, наприклад. Який сенс від того, що в мене вдома в сейфі лежить пістолет, якщо мені в лице будуть тичити десь в лісі? Коли я буду на пробіжці і хтось, не знаю, грабіжник якийсь вирішить підбігти до мене тощо. Варіант і можливість, і вірогідність того, що мені в моїй квартирі буде щось загрожувати, він не до порівнянь менший, ніж варіант, що мені щось потенційно може загрожувати на вулиці чи будь-де-інде, окрім моєї квартири. Ми мусимо розуміти, що зараз відбувається війна на теренах нашої країни. Абсолютно неймовірна кількість зброї, яка втрачається і окупантами, і нашими бійцями, яка ніде не прописується в базах даних, як втрачена чи затрофеєна і так далі. Ми не можемо бути впевнені, що вона не піде не в ті руки. Відповідно, я говорю про те, що, на мою думку, все ж таки варто дати можливість на вільне носіння саме зброї. А зберігання, насправді тоді немає сенсу від цього законопроекту, тому що, щоб захистити свій будинок, ти можеш абсолютно спокійно це робити із карабіном нарізним, і з гладкоствольним, яке ти вже зараз можеш абсолютно спокійно купити. Чомусь високоцивілізовані країни світу, там, де є високий рівень безпеки, який забезпечується правоохоронцями, армією, вони відмовляються від, скажімо, лібералізації зброярського законодавства. Ми ж намагаємось просто повторити той шлях, від якого всі цивілізовані країни, вже спробувавши, відходять. Тому, моє бачення таке, що законодавство, звісно, потрібно, але перед тим, як запроваджувати будь-які кроки, треба 10 разів подумати про те, до чого вони можуть призвести. Тому що дуже легко випустити джина з пляшки, але спробуйте запустити його назад, то поверніть його туди. Тому боюсь, що якщо у нас не буде достатньо запобіжників в національному законодавстві проти тих загроз, які я описав, у нас може вийти ситуація занадто складна, коли одну частину населення ми будемо втрачати у вигляді втрат на фронті, на війні, а іншу частину населення, українців, які не загинуть від російської кулі, вони можуть загинути, скажімо, від своїх співвітчизників, але вже в межах міст, сел, селищ і так далі, просто на вулиці. Звичайно, ми повинні розуміти, що опитування, те, яке відбулося зараз в дії, це в тому числі наслідок військових дій, які відбулись в нашій країні. Якщо б воно проводилось до 24 числа, повірте мені, результати були б зовсім інші. І саме враховуючи ці опитування і ці результати, в тому числі базувалась позиція Міністерства внутрішніх справ. Тому що я можу сказати по нашим закритим дослідженням, більшість була проти. Більшість населення було проти. Я не кажу, що це там подавляючи більше, але більше 50%, як зараз переважає там 51%, десь плюс-мінус стільки було проти, було десь за десь 30% і невизначеними 20%. І це важливий нюанс, про який ми повинні розуміти, що те опитування, яке проводилось, воно, звичайно, є наслідком в тому числі військових дій. І люди зараз хочуть відчувати себе більш захищеними, мати вдома зброю і так далі. Я, повірте, чув там не одну, я б навіть сказав, десятку історій, коли
Люди розповідали, що слухайте, якщо б вони до мене зарвались в дім, в мене там вдома діти і так далі, я би, знаєте, вже би напевно пішов на той світ, але краще вже б якось з собою захватив. І це в тому числі це якраз і є цей наслідок, що люди би хотіли мати озброєння вдома, мати можливість захищати свої оселі. Саме тому ми зараз будемо якраз консолідовано, в тому числі провели опитування, підтвердили умовно думки і настрої українців. І зараз на основі цього будемо подавати правки і будемо вносити законопроект до другого читання. Нічого дивного в тих результатах опитування, які ми з вами побачили протягом останнього місяця, я не вбачаю. Чому? Тому що останні 2 роки, починаючи з 2021 року, ми проводили свої професійні соціологічні дослідження безпекові і залучали до цього не менш поважну кампанію, ніж рейтинг «Інфосапіенс». З цими результатами ви можете ознайомитись на сайті асоціації, і вони завжди показували приблизно такі самі показники. Тобто це сталий стан суспільства. Тобто прагнуть люди зброї самозахисту. Це виникло не вчора, не позавчора і не 24 лютого. Це було до того. Є аргументи за, є проти. Ми дамо короткоствольне озброєння. Одні люди кажуть, злодій 2 рази подумає, чи залазити додому, чи не залазити. Таким чином преступність мала, наприклад, впасти. А хтось каже навпаки, конфлікт на побутовому рівні, просто я не знаю, там якісь чоловіки. Ми прекрасно пам'ятаємо, це було минулого року, якщо не помиляюсь, коли колі друзів, це Житомирська, якщо не помиляюсь, область, в колі друзів вони сиділи, випивали, і один потім вбив всіх 6, бо образили його там сина за АТО і так далі. І от повірте мені, таких побутових це люди були, зрозуміло, з мисливським. Вони випивали зброю, знаходились з ними на природі. А тепер собі представте рівень, коли, от, наприклад, там буде у більшості людей цей короткоствол всюди. І це буде питання в ресторані, це буде питання вдома на побутовому рівні і багато інших моментів. Знову ж таки, тільки статистика покаже, тому що з точки зору того, що там злодій буде тепер більше боятись, правопорушник буде більше боятись, знаючи, що вдома є зброя, наприклад, це може зменшити, але знову ж таки зможе призвести, якщо раніше там, вибачте, максимум до чого могло б дійти, там, наприклад, до якогось мордобою, то зараз може і рука потягнутися до ствола. Тому це така історія. Ну і уявімо собі, що оці пістолети-револьвери підуть в обіг, і громадяни почнуть їх придбавати. Це зброя прихованого носіння. І в цьому є небезпека. Що це означає? Це означає, що заходячи у громадський транспорт, ви не будете відчувати безпеки від неадекватного громадянина, який володіє цією зброєю. Від громадянина, який, ну, наприклад, отримав довідку від нарколога-психіатра, але у нього була якась бурна вечірка, він в стані алкогольного сп'яніння або на підпитку. У нього є зброя. Значить, ми не виключаємо тих ситуацій, коли навіть об'єктивно буде проведена експертиза, ну, не експертиза, а видана довідка на законних підставах від психіатра, але людина, отримавши цю довідку, купивши зброю, ну, вона може з часом захворіти на психічну хворобу і стати психічно хворою людиною. Але в неї вже буде одиниця вогнепальної зброї. Травматичної зброї, тобто зброї несмертельної дії, приблизно у нас зареєстровано 250, в середньому 250 тисяч одиниць. Зареєстровано. Скільки в рік у нас відбувається протиправних дій, тобто хуліганських дій. До речі, хуліганські – це ключові дії з поводженням з травматичною зброєю. 4 тисячі випадків, тобто 4 тисячі кримінальних проваджень зареєстровано за рік органами Міністерства внутрішніх справ. Багато. 4 тисячі багато. Але зареєстрованої зброї з цих 4 тисяч, знаєте скільки? З 4 тисяч зареєстрованої 70. Тобто візьміть 250 тисяч одиниць на руках зареєстрованих і 70 зареєстрованої зброї, зареєстрованих проти порушень кримінальних. Більшість з цих 70 – це коли витягнув пістолет, починаєш стріляти в воздух. Це вже хуліганка. Тобто люди завжди кажуть, не дивлячись на статистику, не дивлячись на ту кількість кримінальних правопорушень, які дійсно здійснюються з зареєстрованої зброї. На сьогоднішній день з незареєстрованої не здійснюються, але коли почнемо реєструвати і будемо ідентифікувати кожну людину, то зразу збільшиться. Мені здається, що це трошечки не відповідає дійсності. Якщо ми говоримо про велику кількість людей з нестабільною психікою, в основному це аргументи від людей, які ніколи в житті не тримали зброю, ніколи в житті не направляли її на когось іншого живого, бодай на тварину.
Рівно в той момент, коли ти розумієш, що в тебе в руках зброя заряджена кулями в бойовому режимі, з веденим курком, і ти її наставив на когось, хто має життя і в кого стукається серце, я не буду це ніяк описувати, але насправді всі аргументи відпадають рівно в цей момент, коли приходить усвідомлення. І це не так просто. І ні. Ні. Нам потрібен законопроект, який закладе фундамент всієї, скажімо, системи і галузі, індустрії і всіх дотичних питань, пов'язаних зі зброєю. Тобто нам потрібен базовий закон. Оце, знаєте, як язик програмування, от мова програмування. Є вона, є. От нам треба визначитися, сказати все. От далі такою мовою програмуйте всі решту законів, вже спираючись на фундамент. От про цей закон ми зараз маємо думати саме так. По стану на зараз ведуться ще дискусії. Тому можу сказати, що по стану на сьогоднішній день концепція буде наступною. Ми дозволимо володіння вогнепальною короткоствольною зброєю. Віком від 25 років можна буде отримати. Для людей будь-хто зможе подати, там потрібно буде, звичайно, пройти нарколога, повинно пройти там психіатра, також людина має пройти якраз курси, про які я вам сказав. Курси мають, знову ж таки, концепція ще не остаточна, або це будуть на базі тирів, або це будуть університети якісь, або це будуть навіть приватні компанії, наприклад, які там з цим сталкуються, отримують, наприклад, якусь ліцензію і мають право навчати. Тобто ведуться зараз концепції, як це буде відбуватись. Ми зараз говоримо, але знову ж таки позиція може бути змінена, поки що в ключі саме володіння вогнепальною зброєю, тобто зі зберіганням вдома, або можна возити тільки з собою, коли ви їдете, наприклад, в тир. У вас там є вже заброньований час, ви їдете постріляти, там умовно тренування, або їдете кудись на полігон і так далі. Тоді ви маєте право її перевозити з собою. У всіх решта випадках ми плануємо не дозволяти носіння зброї з собою, тому що це може мати дуже багато наслідків, тому що ми повинні розуміти, що зараз емоційний стан українців є достатньо, скажімо, ми зараз достатньо емоційними і реагуємо на все. І це може бути будь-який конфлікт на там, я не знаю, по будь-якій позиції. Ми бачили, наприклад, що вчора там відбувалось там по Марії Овсянніковій, що там відбувалось по Невзору. І от ці баталії можуть мати реально тричі наслідки, якщо це, наприклад, будуть, умовно кажучи, люди сидіти в ресторані, але у двох них буде вогнепальна зброя з собою. Тобто може бути зовсім інші наслідки. Тому зараз я би, точно моя суб'єктивна думка, я би все ж таки давав можливість захищати свої домівки, тобто мається на увазі зберігання вдома в сейфі, але без носіння короткоствольної зброї. По мисливському озброєнню все залишається як було, можна отримати з 21 року. До речі, також цікавий момент, носіння зброї можна буде з собою носити, але тільки травматично. Я би дозволив всім зберігання, а по носінню дозволив би, напевно, все ж таки спеціальному суб'єкту, тобто людям, які отримують певне, у яких наявні певні суб'єктивні ознаки. Умовно кажучи, робота пов'язана з певною небезпекою. В цієї людини є певний досвід поводження з іншими типами вогнепальної зброї довгий період. Наприклад, нарізна мисливська вогнепальна зброя. Я умовно кажу, наприклад, протягом 5 років в нього зареєстровано, немає жодних адміністративних стягнень або порушень законодавства, пов'язаного з обігом зброї, то чому ж цій людині не надати право, і він не притягався до яких там інших криміналів або адміністративних стягнень, чому цій людині надати право можливості носіння цієї зброї в громадських місцях? Автоматична зброя, однозначно так, для певного так само суб'єкта. Питання, де зберігати? Зберігати вдома чи зберігати в спеціально відведених місцях? Моє переконання вдома, в сейфі, під Державною службою охорони, з обов'язковим страхуванням цивільної відповідальності за шкоду, яка може бути заподіяна третім особам. Обов'язкова процедура отримання медичної довідки не в той спосіб, який вона зараз отримується, а через електронну цифрову процедуру, можливо, через Дію, можливо, через інший спосіб, через iHealth медичний, який надасть можливість без корупційного отримання довідки. Коли ми говоримо про те, що ми маємо врахувати при прийнятті закону, ми маємо врахувати те, що якщо буде прийнятий закон у тому вигляді, в якому зараз подається законопроект тепер на друге читання, то там немає запобіжника стосовно тих осіб,
які на сьогодні де юре являються громадянами України, а де-факто являються антиукраїнськими. Я маю на увазі тих людей, що представляють псевдореспубліки ДНР, ЛНР. Я сподіваюся, що Україна якнайшвидше переможе, і дай Боже, щоб з найменшими, ну скажімо, втратами. Але ж нам колись постане питання про, ну скажімо, інтеграцію тих територій ДНР, ЛНР, ну, в структуру України. Тому що вони, по суті, були відчужені від України 8 років. І в законі ж нічого не говориться про те, що якісь антиукраїнські громадяни не отримають зброї, а проукраїнські отримують. Тепер уявіть собі ту ситуацію, що Донецька, Луганська область, ну, Україна, простіше кажучи, повертається до своїх меж до часу 2014 року, і ці люди теж будуть претендувати на зброю. Як їх відсіяти? Немає надійних запобіжників стосовно цього теж. Нічого не сказано в законопроекті. А ці питання вже треба вирішувати зараз. Варто сказати, що ну, навіть у цьому спеціальному законі от неможливо встановити такі реальні надійні механізми недопущення до зброї неадекватних осіб, людей з алкозалежністю, психічно хворих, судимих. Чому я так стверджую? Тому що уже ну, в одному з інтерв'ю радник міністра внутрішніх справ він справедливо зазначав, що сьогодні довідку про від психіатра або від нарколога можна придбати за 200 гривень. Тобто про серйозне психіатричне дослідження або про перевірку нарколога не йдеться. Уявіть собі, що в умовах війни так, ну, я думаю, що тим паче не йдеться про це. Окремо також, ну, це про те, що якщо ми запроваджуємо вільний обіг зброї, то треба передбачати надійний запобіжник для того, щоб не було корупційної складової при отриманні таких довідок. Тому що на сьогодні це не представляє ніякої складності. Давайте говорити відверто. Чи є у нас випадки там корупційні? От ви сказали, наприклад, про медичних довідок є. Ну так що нам про медичні довідки відмінити? Чи можливо нам лікарів всіх позакривати? Ну ми ж прекрасно розуміємо, що не можна. Знаєте, а давайте ми просто можна буде піти купити пістолет як пиріжок, бо ми можемо понаробити багато, але все одно там можуть бути корупційні ризики. Ну, вони можуть мати місце, але знову ж таки наша задача зробити максимально прозорим цей процес, щоб таких ризиків були мінімізовані. Як це можна зробити? Те, про що я вам казав, про одна із концепцій, про яку я вам розповідав, що це не буде там на базі Міністерства внутрішніх справ, і воно не буде мати до цього ніякого абсолютно відношення. Тобто, якщо, наприклад, прийметься ця концепція, то ти зможеш там піти до лікаря. Ну, вибачте, це вже не наша історія. Наприклад, коли там домовишся ти за цю медичну довідку чи не домовишся, там принесеш всі відповідні довідки. Це перша історія. Друга, пройдеш навчання знову ж таки не на базі внутрішніх справ України, не на базі. Тому що зараз в концепції може бути і це ТИР, і спеціальні компанії, і так далі. Це друга історія. А третя історія, ти зможеш зареєструвати прямо в компанії, в магазині, в якому ти купляєш. В тому числі, можливо, навіть на базі цієї компанії. І ми будемо в першу чергу відповідати ця компанія, яка зареєструвала. А потім, якщо будуть проблеми, ми будемо приходити уже до цієї компанії і сказати, а як ви перевіряли документи, або як ви там видавали і так далі. Якщо ця людина, наприклад, не має жодного абсолютно ніякого поводження, або там, ну, умовно відверто кажучи, вона там явно там є, наприклад, нездоровою. Треба проводити певну аналогію. Коли ми говоримо про спеціальні навчання, то варто згадати, що аналогія – це проходження відповідного навчання в автошколі. Коли ну, можна було раніше права отримати ну, внаслідок вивчення положень законодавства, внаслідок ну, наполегливої роботи, вивчення курсу відповідного, а можна було б отримати на день народження у вигляді подарунку. Ви ж розумієте, да? Ці, знову ж таки, я не кажу щось таке сакральне і нове. Це все можете побачити ще в довоєнний період, погортайте ЗМІ, ви все побачите. Тобто це було можливо. Якщо можливо було отримувати у такий спосіб ну, посвідчення водія, то як ви думаєте, посвідчення власника зброї можна буде отримати в такий самий спосіб? Тим паче у такий непростий час, у воєнний час. В час, коли вся країна сконцентрована не на мирних справах, а фактично на війні. Тобто і все те, що її стосується. А під час безладу, ну ви ж розумієте, да? Для кого війна, для кого мати рідна. На моє глибоке переконання, сьогодні українські інструктори
ледь не найкращі, в Європі так то точно, можливо, навіть в світі. Чому? Тому що це люди, які мають часто гусячий бойовий досвід, тобто вони чітко усвідомлюють, що всі правила поводження зі зброєю, вони написані кров'ю. Однозначно. Тому я думаю, що з інструкторським складом проблем в країні не буде. В США щось все не дуже, наприклад, з цим пішло. Варто згадати останню перестрілку в штаті Техас, внаслідок якої загинула 21 особа. І Джо Байден, як президент Сполучених Штатів, зараз виступає проти збройового лобі в США після цієї чергової стрілянини в школі. Ви ж розумієте, що, мабуть, американці, вони ж, звісно, дурніші за нас в цьому питанні. І, звісно, в нас же ж вийде крутіше, правда? Тому ми, як нація, маємо спитати себе, коли ж ми, заради Бога, постанемо проти збройного лобі? Це ж не мої слова, це слова президента Сполучених Штатів Америки. Тобто він вже сьогодні говорить про те, що збройне лобі просто пропагує вільний обіг зброї для того, щоб просто наживатися на цьому. На прикладі останнього мас-шутінгу, коли там якийсь хлопчина 19 людей вбив з автоматичної гвинтівки. Оце треба розібрати на складові. Про це говорили всі. Навіть у нас тут в Україні розвели навколо цього полеміку. А що відбулося? Нічого незвичайного. Таке трапляється і у Франції. Там в концерт-холі якомусь, я забув його назву, зайшли два недоумка з автоматами і розстріляли людей. Яка різниця взагалі? Чим людей вбивають? В Ніці чавили вантажівками. Там підривали бомби. Це ж вбивають, точно не збивають, вбиває людина. А от про що забувають розповісти? Так, про те, що про дві речі. Перше, що дівчина з пістолетом, буквально через декілька днів після того випадку, про який я згадував, зупинила такого покидька, який намагався вбити 40 людей з напівавтоматичної гвинтівки. Вона просто його пристрелила. В неї випадково був пістолет, вона його пристрелила. От про це ніхто не хоче розповідати. І ще ніхто не хоче розповідати про це, що в мас-шутінгі відбувається з застосуванням штурмових гвинтівок, які в нас продаються з 1991 року спокійно. І є у всіх, є у сотень тисяч власників зброї. А тут мова йде про пістолети. Ключова історія цього законопроекту буде в тому, що буде один реєстр. Буде певний час для того, тому що ми прекрасно повинні розуміти, що там в Києві, наприклад, було роздано понад 30 тисяч стволів. Коли тоді була ситуація зовсім інша, ніхто не думав, як там реєстр збирати або ще щось. Тоді думали більше з позиції, як захистити Київ, коли ворог був уже буквально біля Києва. Коли ворог був буквально біля Києва, пам'ятаєте, що було роздано понад 30 тисяч стволів. І от ми хочемо, буде певний час, і в цьому законопроекті він також буде погоджений. Наприклад, там буде момент можливості здати це озброєння, там, наприклад, 30 днів після закінчення військового стану, або можливість легалізувати. Тому що якщо це, наприклад, територіальна оборона або ще хтось, буде можливість легалізувати, але тільки через офіційну процедуру. Таким чином ми створимо офіційний реєстр. Для чого він надзвичайно важливий? Тому що якщо в нас буде реєстр конкретно, тобто обслідування виду озброєння, конкретна людина і так далі, потім, якщо з цієї зброї, наприклад, когось там вбивають або щось там відбувається, ми знаємо зразу, хто це стріляв, який це ствол, він зареєстрований, він в реєстрі, яка людина за ним зареєстрована і так далі. Є, безумовно, там ще дотичні складні моменти щодо введення реєстру, виключно Міністерства внутрішніх справ. І сьогодні ми вже маємо трошки під іншим кутом розглядати це питання. Чому? Тому що загально відомо, що на окупованих територіях зрадники з числа працівників дозвільної служби разом з рашистами ходять по власниках зброї і вилучають зброю. Тобто це неприпустимо. Тобто ми маємо дуже жорстко обмежувати коло осіб, які мають доступ до реєстру, до прізвищ власників зброї. Є контраргумент моїх колег, авторів альтернативного законопроекту, хто має бути адміністратором реєстру, тому що за їх ідеєю це має бути Міністерство юстиції, за нашою ідеєю, яка покладена в основу законопроекту, це має бути Міністерство внутрішніх справ. І колеги озвучують, що не може бути один і той самий орган надавати право і контролювати, здійснювати діяльність. Нібито так, але, на жаль, Міністерство юстиції відмовилося
своїм листом вести вказаний реєстр і сказали, що ці функції не притаманні Міністерству юстиції. Дійсно, після того, як ми подивилися повноваження міністерства, вони за межами правового регулювання ці функції в міністерстві, а Міністерство внутрішніх справ саме є предметом його функціоналу вказані повноваження. Плюс невід'ємною частиною реєстру, складовою реєстру буде якраз база НДКЦ, тобто науково-дослідна база, яка буде формувати гільзотеку і кулетеку. Вона є складовою Міністерства внутрішніх справ. І якраз оцей безпосередній зв'язок одного і другого реєстрів, одної і другої бази якраз надає можливість якісно, професійно і в необхідному об'ємі Міністерству внутрішніх справ вести вказаний реєстр і здійснювати контроль за наповненням інформації в вказаному реєстрі. У нас має бути в законі передбачена процедура. От тепер ми переходимо до вживання терміну легалізація зброї. От нас має бути передбачена процедура. Нам треба обов'язково її передбачити. Чому? Тому що за весь цей час мільйони одиниць незареєстрованої, не облікованої, і в той момент, коли ухвалять закон, вже стануть незаконною зброї, є на руках у населення. Причому часто густо абсолютно адекватних людей, які не мають злочинних намірів. І треба допомогти їм вирівняти ситуацію, в яку по факту запхала їх сама держава. Їм треба надати можливість принести свою зброю там, скажімо, до відділку поліції і сказати, що я хочу скористатися одним з варіантів, які можуть бути. Перше, я хочу просто її віддати. От я знайшов її, хочу просто віддати. Все просто можеш просто віддати. Можеш сказати, я хочу собі її залишити. Я її знайшов. Хочу залишити. Тоді в такому випадку маю сказати: окей, друже, тоді ти давай поки йди на курси, отримуй ліцензію з відповідним рівнем доступу, тому що там стояла категорія, скажімо, така. А ми за цей час проведемо балістичну експертизу, порівняємо, можливо, вона десь в злочинах була задіяна, а можливо і ні, і відстріляємо її, щоб ти потім, коли прийдеш її забирати, ми чітко знали і тобі повідомили, що ця одиниця зброї тепер буде за тобою записана. І вона відстріляна. І за кожен постріл ти будеш особисто відповідати. Ти згоден? Я думаю, що більшість скажуть, згодні, все і заберуть. Ми виграємо двічі. Тобто ми людину повернули в законодавчий простір, протягнули йому руку, те, що треба було зробити давно, і убезпечили суспільство від, скажімо, такої зброї. Зброя зараз на руках є, автомати є, але ви, будь ласка, нам протягом 3 місяці її здайте, тому що ми вам видали, ви здайте, тому що ми вам довірили, коли була біда, коли орки стояли під Києвом в 17 кілометрах, ми вам дали можливість захищати державу, а зараз вроді все вже тихо, тому ви, будь ласка, ці автомати поздавайте. Мені здається, 95% скажуть, загубив, втопив, спалив, взірвав і тому подібне. Що ніхто нічого, але тихенько всі закопають до найкращих часів або до найгірших часів. Тому ми в цій ситуації повинні зрозуміти, що є на руках, визначити процедуру і порядок. Якщо ми довірили людям в свій час, коли було важко, ми не повинні забирати цю довіру і принижувати тим самим громадянську позицію наших людей. І з острахом повторюю, що я реально боюся, що зараз, якщо говорять, що на руках є приблизно десь там 700-800 тисяч одиниць незареєстрованої вогнепальної зброї, то мені здається, що якщо принесуть 1,5 мільйона, то ми просто-напросто прозріємо. Давайте будемо говорити відверто, законопроекти, вони не голосуються на все життя. Тобто, якщо ми побачимо якусь негативну тенденцію, якщо ми побачимо великий рівень цієї там побутових правопорушень з вогнепальної зброї і багато чого іншого, ми, звичайно, завжди зможемо внести правки, і вони будуть тоді аргументованими.